Да, абсолютно правильно. Я думаю, що це непогано, так? Всі ж хочуть бути ближче. І коли вчора по 5 платили, сьогодні по 8 завели. Прочувствовали, так? Тому треба все це, для того, щоб знати проблеми, треба спілкуватися з ними. Так, так. Не на курортах, а в метро. До людей. І спитати, є 8 гривень на метро чи немає? Людей сьогодні хвилюйтеся, про себе хвилюйтеся, про здоров'я, щоб у вас було, ваших дітей, щоб дохід у вас був, щоб ви могли сім'ю годувати. Харчування, вода, да, да. Щоб у вас доступні тарифи були, щоб нормальна зарплата, пенсія була, а не про ринок. А всі хвилюються про ринок, і замість того, щоб хвилюватися про своїх дітей, дивіться, скільки людей їздить, скільки кожен день заробляє, і чого немає нових вагонів, правильно чи? Чи немає нових станцій? Куди гроші діваються? Зарплати не піднімають, пенсії не піднімають, тільки ціни піднімають. Дитина 21 день була в формі. От зараз збирають кошти. Він зараз лікується в Ізраїлі. В Ізраїлі, так. Зрозуміло. Напишіть мені повідомлення, а я чим зможу поможу. І щоб ліки були доступні, а не їздили по Ізраїлі. В Україні треба мати можливість лікуватися. Щоб чути, знати і потім ставити питання. Замість підвищення зарплати пенсії піднімають ціни. Звичайно, на проїзд, на продукти, на все інше. Чим платити? Де брати гроші? Не чую. Отож, ну не чують, заставимо, щоб почули вас. Того ж тут. Якщо не піднімають зарплат, не піднімають пенсії. Так чи? То як можна позитивно? Комунал. Так. Чи ціни на газ підняти хочуть? Ви за те, щоб піднімати ціни на газ? Ні. Хто нормальний? Якщо нема зарплати, нормальної пенсії, чим платити? Я з вами згоден. Ну а чому там не розуміють? Не розумію, тому що там немає людей від народу. А я розумію, де вони сьогодні? Ну так в 14-му році вони ж стали від народу. Хто? Петро, коли він був від народу? Чи чорта лисо, а не від народу? Ну на Майдані він був. Був, приписався. Кричав. Менше треба слухати, хто кричить. Треба бачити тих, хто говорить, робить, а не говорить. Ну поки що народ не бачить тих, хто робить. Протріть очі і побачите Ляшка. Можливо, ціни гайні будуть, але зарплати піднімати треба, щоб було чим платити. Люди просто... А коли піднімають ціни, не піднімаючи зарплати, не піднімаючи пенсії, нема чим платити. Ви розумієте, люди вже просто нікому не вірять і не довіряють. Тому що люди бідні. Люди бідні, тому що довели до ручки. А я хочу, щоб люди були не бідні. Замість великої свалки, яку перетворили Україну, треба робити велику стройку. Стройку, щоб все відбудовували. Не розвалювали, а відбудовували. І щоб людям платили нормальну зарплату. Щоб були гроші і на жетон, і на хліб, і на масло, і на комуналку, і на ліки. А коли нормальна людина за 3 тисячі гривень працює? Що таке 3 тисячі гривень сьогодні? 1500 за комуналку, ось підвищення роблять знову. На 40% газ піднімають. Мазі є? На 40%. 11 тисяч. От скажіть, що народу робити в цій ситуації? Народу, що треба робити? Вірити в свої сили, вірити в Господа Бога і підтримуйте мене. Бо я за вас борюсь. От що робити. Прийти підтримати мене. І не продавати за 300 гривень. За 300 гривень. Вам успіх. Будемо за вас тримати. Олена. Дякую, пані Олена, за підтримку. Я зробив все, щоб у вас була робота. Сюди спізнюся, треба платити за те метро. По 8 гривень. Де їх брати? Правильно, тролейбус, метро. А ліки, а комуналка на газ хочуть підняти знову ціни. Дівчатка, здоров'я вам. Я борю, щоб вам перерахували пенсії. Щоб були і вчасно платили їх. Знімати ще? Нормально. Все, до зустрічі. На все добре.